Це Василь на сцені Паризької національної опери. Виконує свою улюблену партію Мефістофеля з опери «Фауст». Звідси і з'явився позивний «Міф», з яким Василь воював на передовій. Людина, яка співоча, але не військова. Його зброя була пісня, і українська також. Наш театр, мої колеги вирішили присвятити вечір пам'яті великому нашому патріоту, герою нашому народному, артисту. Цей вечір, вечір пам'яті. І ми низько вклоняємось батькам за те, що виховали козака, виховали патріота. В концерті сплелися різні жанри – і музика, і танок, і драма. Військові, які щойно повернулися з бойових точок, де загинув Василь, привезли листи від його побратимів. Усі вони згадують міфа як людину широкої душі. Вшанувати пам'ять чудового чоловіка прийшло чимало дніпропетровців, військових та духовенство. Сьогодні ми прийшли взяти участь в шануванні пам'яті цього видатного українського співака, який показав приклад для кожного українця, як потрібно любити свою державу. Тому що, здобувши вже велику кар'єру, він залишив все і пішов рятувати свою країну. Це великий подвиг, це великий приклад, і ми молимося про те, щоб Господь дарував йому царство Боже. У цей день згадували не тільки Василя Сліпака, а й вшанували хвилиною мовчання усіх, хто не повернувся. Ті герої, які уходять від нас, к сожалению, таким путем, вони не забиті і не будуть забиті. Анастасія Гречникова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.